18 березня о 16:50 рятувальники терміново виїхали на газопровідну. Горів приватний цегляний будинок на двох господарів. За інформацією ДСНС у Житомирській області, загорання виникло у середині однієї з частин оселі. У коридорі вогонь охопив речі домашнього вжитку. За півгодини рятувальники, 6 чоловік особового складу, локалізували пожежу, а за годину ліквідували. Вогнем пошкоджено обидві кімнати однієї з частин будинку. Під час пожежі отримав опіки різного ступеню важкості 54-річний власник. Рятувальники викликали медиків, а ті госпіталізували потерпілого до Бердичівської центральної міської лікарні. Попередня причина пожежі – необережність під час куріння. Остаточні обставини надзвичайної події наразі встановлюються фахівцями.